Друзі, ось таку статтю я знайшла, думаю, вам буде цікаво. Тут є наказовий спосіб. 20 порад, що вони роблять в В'єтнамі. Не подавай предметів і пінензи єдну долоню. Не подавай предметів і грошей однією долоною. Не входь в бутах до склепів мешкані швентині. Не заходь в зуті до магазинів, квартир і святинь. Не жартуй з богатерів народових, не жартуй з народних героїв. Не тримай телефону проваджуючи мотор, куп солідний ухвит на смартфона. Тобто не тримай телефона, керуючи мотоциклом, так? Купи зручний такий тримач, так, для смартфона. Не зостави каску людям на моторі, не залишай каску, бачите? Не користуй з льодових скутерів і таксувек. Не панікуй на відок щурів і каралюхів на вулиці. Не панікуй на вигляд щурів і тарганів на вулиці. Не пшебігай через вулиці, пше хоч спокійні. Ну, інстаграм обрізає відео, повну версію подивіться на ютубі. Якщо хочете вчити польську мову, пишіть в приват. Не купуй нічого, не запитавши вчасні оцени. Не купуй нічого, не запитавши раніше про ціну. Не купуй нічого, не запитавши вчасні оцени. Нікому шляпо не уфай, нікому сліпо не довіряй. Не пшивовуй люді вєшхем доні додолу. От так показано, так? Не клич людей верхом долоні донизу. От так має бути правильно, бачите? Не паль туг аляо на стоянцо. Не кури. Ось. Не сподівайся паперу туалетового, нема там туалетного паперу. Пам'ятай, що для в'єтнамчиків алкоголь – то поєдинок, а не приємність. Пам'ятай, що для в'єтнамців алкоголь – це поєдинок, а не приємність. Не купуй нічого на таргу за першу ціну, яку услышиш. Не купуй нічого на базарі за першу ціну, яку почуєш. Не ображай в'єтнамчиків і не вичинай з ними буйки. Не ображай в'єтнамців і не роби з ними от бійки. Пам'ятай, що палення марихуани є тут нелегальне. Паління марихуани нелегальне. Не вір в знаки другого. Розгляндайся. Не вір в дорожні знаки. Роздивляйся. Не тримай дуже ілості готівки при собі. Не тримай великої кількості готівки біля себе. Не пій води з крану. Унікай костик льоду. Уживай лімонки. Не пий воду з крану. Уникай квадратиків льоду. Ось, не тримай їдзення в покої, не тримай їжу в кімнаті, не втикай поверчик піонова в їдзення, не встромляй палички ось так. Не поднош дробних пінензи з уліці, не підноси, піднімай дрібних грошей з вулиці. Не їдь безпосередньо з спільних тележі, найперв вуж їдзення до мізки. Тобто не їж безпосередньо зі спільних тарілок, спочатку поклади в миску, тарілку. Мовіон по-в'єтнамську не уживай тої, ані бан. Ну, тут можна почитати, що це означає. Ну, і це все. Ну, в принципі, якщо вам буде цікаво, просто вбийте в гуглі, напишіть назву статті «В'єтнам блог 20 порад, що вони роблять в В'єтнамі». І тут детально все буде написано. Ну, але я думаю, було цікаво.